Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова з вами сьогодні в студії. Запрошуємо до спілкування. Для цього Олександр нагадає наші координати. Ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Запрошуємо, відвідайте і багато чого ще побачите цікавого там. Ну, можете ще долучатися у Фейсбуці на сторінці «Суспільне Запоріжжя». Там є анонс. Під анонсом можете залишати коментарі або запитання до нашої сьогоднішньої гості з приводу нашої сьогоднішньої теми. Кабінет міністрів України під час позачергового засідання 9 грудня ухвалив постанову про встановлення карантину з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19. Згідно з документом, посилені протиепідемічні заходи запроваджуються на всій території України з 8 до 24 січня 2021 року. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, це рішення уряд ухвалив за результатами обговорень з представниками бізнесу, місцевою владою та епідеміологами, йдеться на сайті урядового порталу. Тож сьогодні говоритимемо про те, як запоріжцям адаптуватися до режиму карантин, як продовжити розуміння, що все-таки він триває, чому люди по-різному сприймають соціальну ізоляцію. Про це та інше із психотерапевткою Анною Прішутовою. Вітаємо. Добрий день. Але перш ніж говорити з нашою гостею, перш ніж дивитися, чи є ваші коментарі і питання у Фейсбуці, послухаємо довідку, яку підготували наші колеги. Що ж, власне, таке самоізоляція? Самоізоляція – це утримання від контакту з іншими, щоб зменшити ризик інфікування. Самоізоляція передбачає обмеження будь-яких ситуацій, коли ви тісно контактуєте з іншими людьми. Наприклад, близький контакт віч на віч на відстані менше, ніж 2 метри. Винятком є лише звернення по медичну допомогу тільки після консультації телефоном. Для кого потрібна самоізоляція? Для тих, хто очікує результати тесту на COVID-19, для тих, хто близько контактував з особами, що захворіли на COVID-19, для тих, хто нещодавно повернувся із країн, де зафіксований новий коронавірус, навіть якщо відсутні симптоми. Якщо вам рекомендував лікар або ви самостійно прийняли рішення про ізоляцію, вона повинна тривати не менше 14 днів із дати початку випадку, що став причиною самоізоляції, подорож, контакт з хворим тощо. Аби відготуватись до самоізоляції, спробуйте спланувати час так, щоб у вас не виникало необхідності виходити з дому чи приймати відвідувачів. Поясніть це друзям та родичам, а також обговоріть можливість дистанційної роботи. Збережіть контакти вашого лікаря та попередньо повідомте його про причини самоізоляції, а також оберіть контактну особу, до якої будете звертатися по допомогу. Йдеться на сайті Центру громадського здоров'я України. Ось так із довідки, яку підготували наші колеги, пригадали, що таке, власне, самоізоляція. Пригадаємо, і хто у нас в студії, у нас сьогодні гостя, психотерапевтка Анна Прішутова. Говоримо про те, як адаптуватися до карантину і, скажімо так, не зійти з розуму. Пані Аню, самоізоляція – це справді стрес для організму? Ну, і для людини, для психічного її стану, зокрема. Ну, стрес, конечно, потому что все, что является нестандартным, это и есть стресс. Ну, какие-то, да, больше или меньше мы чего-то делаем или не делаем. То есть, когда мы погружаем себя в какие-то условия, для нас непривычные, это будет стресс. Дальше все зависит от того, что именно я делаю, ну, как именно проходит эта самоизоляция, ну и, конечно, к чему я привычна. То есть, есть люди, которые... В начале карантина был такой мем, да, когда мой обычный образ жизни называется самоизоляцией. Да, то есть есть люди, которые достаточно спокойно это переносят, или кажется им, что они это переносят спокойно. Есть, которым это очень трудно, потому что они привыкли, им, у них потребность высокая в большом количестве контактов, в большом количестве действий вовне, ну, направленных. Це залежить чому... від характеру чи від виховання? Так, як розрізнити таку людину, що для неї соціальна ізоляція, ну, це звичне життя? На самом деле, ні для кого не буває повна ізоляція обычным образом жизни. І якщо вот ви зараз посмотрите, наприклад, що пишуть люди, специализирующиеся по работе с персоналом, да, то есть в начале карантина была такая
такой период адаптации, всех разослали работать по домам, да, потом всем вдруг понравилось это, ну, потому что большая экономия для бизнеса по содержанию офисов и так далее. А сейчас пишут о том, что даже для выраженных интровертов, вот тех людей, которые вроде бы как должны спокойно переносить такую, ну, концентрированность на себе, да, работа на дому или работа в изоляции в удаленном режиме является стрессовой. И при всем при том, что я достаточно спокойно, ну, если я интроверт, я достаточно спокойно могу переносить не очень большое количество контактов, или я бы сказала так, что интроверту большое количество контактов вообще тяжело. Но когда я вдруг оказываюсь в другом режиме работы надолго, когда я оторвана от, или у меня изменены обычные контакты по работе, ну они же как-то были налажены, да, то мне оказывается тоже не очень комфортно, мне не хватает чего-то. Мне не хватает там, мотивации, например, потому что так я сама вообще сам в себе. До этого я думала, что ой, как бы посидеть дома, ну, сколько уже это может длиться, когда меня оставят в покое, там, ну и так далее. Да? А теперь я-то дома, но я не понимаю вообще, что там происходит и куда мы движемся. Там, да? Ну, это если о компании, о командной работе говорить. Но и для людей, которых вот долго уже работают, есть там специалисты в IT-сфере, которые давно работают в удаленке, да, у них там главная компания может быть вообще там 6, 7, 10 часовых поясов разница, да, при этом все равно есть большие психологические проблемы у человека, который работает совсем оторванно от взаимодействия. Поэтому человек – существо социальное, ему не свойственно вообще не иметь контакты. Кто-то переносит это проще. И вы это, вот вы спросили, как это отличить, или там это свойство характера или воспитание. Это свойство характера однозначно. То есть мы все более или менее склонны, то есть наш фокус внимания наружу, тогда я экстраверт. Или фокус внимания преимущественно, не вообще, а преимущественно внутри, тогда я интроверт. Если я экстраверт, мне нужно много вокруг. Если я інтроверт, мені нужно менше этого. Але ж є ситуації, коли екстравертам дуже хочеться побути інтровертом, і навпаки. Екстравертам очень хочеться побути самому на самом деле, потому что восстановление человека идет только когда он остается один на один. Анализ жизни, анализ чего-то во мне происходящего или что-то, что в мире происходит, происходит только тогда и вообще адекватно только тогда, когда я не занята еще ну, какими-то важными там делами. Да, да я могу, например, убирать и размышлять о чем-то, потому что это механическая задача, ну, уборка плюс-минус механическая, или там спортом заниматься, да, тоже плюс-минус там, ну, делаешь движение себе и делаешь, да. Вот. Но если я не бываю одна, то это будет сенсорная перегрузка. Об этом много говорят при аутизме, например. Но у всех бывает сенсорная перегрузка. И человек не выдерживает, он ну, испытывает разные ситуации, бывают, там стресс, просто синдром выгорания и так далее. Скажіть, будь ласка, назва ізоляції якось впливає на людину, на її психологію? Тому що уряд назвав січневий локдаун – це святкові канікули. І якщо порівнювати, наприклад, квітневий локдаун, там зовсім був карантин, ось, ось ці поняття якось впливають? Ну, так, да, звісно, працює. Якщо я говорю, наприклад, у мене жорстка дієта, это жесткая диета, да, значит, меня ограничивают насильно. Если я говорю, ой, нет, я не хочу это есть, потому что мне будет плохо, это я сама себе, и тут нет насилия, я выбираю. Если я принимаю эту версию, что это каникулы, то тогда мне комфортнее, естественно. Если я ее прям принимаю, она мне вот ложится, и мне с ней удобно. Если все же я думаю, что это так называют на самом деле насильную изоляцию, то не ложится, и мне все равно плохо. То есть разница в том, слова имеют значение, да, и разница в том, изоляция – это насилие какое-то, да. Если говорить о самоизоляции, я сама себя изолировать должна, и вроде бы как я должна понимать, зачем я это делаю, и тут тоже такое больше, ну, моего личного решения, а значит, меньше насилия, да. Ну, дальше у кого как получается.
Є від Іри такий допис. Я завжди працюю з людьми, дуже стомлюсь, і вже на другий день після відпустки хочу піти знову у відпустку. Але коли потрапила на ізоляцію, зрозуміла, що випала з життя, що, в принципі, не реалізуюся і не потрібна нікому. Відчула таке, нікому не заздрю, хто на самоізоляції і на ізоляції. Ось такий допис. Треба вміти компенсувати це. Тобто, на самом деле, сейчас очень много средств для того, чтобы все-таки поддерживать хотя бы формально какие-то социальные контакты и давать себе понять, что я таки востребована, и у меня есть люди вокруг меня. Да? Я-то на самоизоляции в каком смысле? У меня нет физического контакта, ну, вот прям прямого. Да? Я не хожу на работу в офис там, или ну, где мое место работы, но я могу общаться на самом деле. Тобто соцмережі в такому випадку? Да, да, да. Ну, є просто телефон хоча б, якщо вже. Послухаємо коментар директорки громадської організації «Укрпростір» Наталії Селюкової про те, чим вона займалася на самоізоляції, аби не випасти з життя. Будь ласка. Самоізоляція, як на мене, це з одного боку певні обмеження, а з іншого це значно більше можливостей. Звісно, доводиться додатково працювати над собою, додатково вчитися для того, щоб опанувати онлайн-інструменти, для того, щоб вміти вловлювати інтонації, настрій, залученість людей під час проведених вебінарів онлайн. Але при цьому ти маєш можливість брати участь у професійних дискусіях, куди долучаються і міжнародні експерти у тому числі. Ти маєш можливість переформатувати і по-іншому подивитися на ті тренінги, які вже розроблені і апробовані, а також створити абсолютно нові тренінги, які найбільш актуальні для сьогоднішнього часу. Під час самоізоляції я мала змогу і пройти додаткові навчання, отримати додаткові сертифікати, причому саме там, де мені це дуже довго не вдавалося через обмеження часу. Але самоізоляція, карантинні обмеження вимагають дуже чіткого планування часу для того, щоб якнайбільше встигнути. І обов'язково те, що я запровадила у своєму житті, це година для перезавантаження. Тобто інтернет, онлайн-заходи вимагають дуже багато зусиль саме енергетичних. І без цієї години відпочинку дуже важко. Тобто це з тих плюсів, які я отримала. Ось так зазначила директорка громадської організації «Укрпростір» Наталія Селюкова про те, чим вона займалася на самоізоляції, аби не випасти з життя. Пані Аню, чи справді допомагає планування часу зробити все, що ти міг, і ось так, як пані Наталю сказала, перезавантажитись, аби не відчути своє вигорання навіть під час ізоляції? Плани вообще всегда помогают. Считается, что даже если вы не выполнили то, что написали, но написали, это работает. Ну, то есть вы его имеете в виду, этот пункт, и держите в зоне внимания каком-то. Я хотела бы сказать о том, что если вы уходите на самоизоляцию прям вот добровольно, не болея, да, то тогда есть вопрос, чем заняться. Если вы болеете, то главное выздоравливать. И там, ну, есть чем заниматься, спать, есть, еще раз спать, в общем, ничего другого, да. Если вы не болеете, если это самоизоляция, потому что вы ВКонтакте, например, да, и вы сами решили так вот побыть, то да, нужно планировать и заниматься тем, что вам было бы интересно или было интересно, когда у вас не было времени, не могли выделить на это время. Если, правда, вы много оказываетесь за компьютером, ну, потому что мы же, ну, или за гаджетом, за экраном, да, мы же переходим в такое дистанционное общение, и все время у нас все что угодно, все мессенджеры, Zoom, там, ну, все что угодно, да, да, вот, то тогда надо от него, его надо выключать. И надо вспоминать, что обычно мы говорим детям, которые висят в телефоне, да, надо от него как-то удаляться и делать что-то другое. От зарядки до чтения книжки, которая печатная, например, да, рисовать, слушать музыку, убирать, готовить, не знаю, там. На самоизоляции, например, по нормам, опять же, разрешена прогулка
по-моему, в течение 2 часов, если я не ошибаюсь. Да, там есть ограничения, что вы, ну, типа, обещаете, что вы не бываете в людных местах, да, там, да, не дышите и так далее, но вы можете гулять. Если вы чувствуете себя хорошо, это очень нужно. А як впоратися, якщо, наприклад, нахлинуло відчуття паніки, невизначеності, невпевненості, от саме під час самоізоляції? Начебто ти підготувався, ти свідомо пішов, ти працюєш, і тут раптом нахлинуло. І тривога про що? Про те, що я можу заболіти все-таки? Захворіти, залишитися осторонь, що тебе... Ну, що... Забудуть за забудуть, цей час. Так. Тобто різні моменти бувають. Ну, про те, що заболіти, по-моєму, просто проще всього відповідати. Ви просто слідіть за своїм здоров'ям. Ну, є параметри, які просто потрібно там відслежувати, да? І ви більш-менш спокійні. То, что касается социальных контактов, забудут, там, или я выпадаю. Ну, еще раз повторю, надо таки напоминать о себе, поддерживать эти контакты. А если, например, людина соромится, зайвый раз нагадать про себя? Ну, бывают такие выпадки. Надо понять, почему я вдруг, почему мне неловко, да, почему я не могу. Кто... О том, что меня забудут, это вот кто меня забудет? Если это на работе, так я, ну, конкретно выполняю работу, да, то есть есть много-много-много работ, когда я могу работать дистанционно. Много, ну, профессий очень много. Там, где я не могу работать дистанционно, я думаю, что люди такие 2 недели могут и отдохнуть, правда, от работы, да, но есть контакты по работе, тогда нужно позвонить или написать, как дела, и тебе что-то отвечают. Если мы ведем речь о друзьях, то тогда большой вопрос. Если я не могу друзьям написать, слушайте, мне так уже тут надоело вообще сидеть, ну напишите хоть что-нибудь, или давайте там чай вместе попьем, в смысле дистанционно, но одновременно. Online. Да, да. Если я не могу этого написать, то вопрос, это правда друзья? Ну или мы как-то потерялись в понятиях тогда, да? Есть родственники еще какие-то, да, с которыми тоже можно поддерживать контакт. Если меня это пугает, я должна что-то сделать, ну, и шаг собой, какой-то, да, шаг какой-то для того, чтобы преодолеть. То есть вот меня пугает, что меня забудут, а что бы я могу сделать для того, чтобы меня не забыли? И делать это. Потому что спасение утопающих все-таки в руках самих утопающих. Багато дописів в інтернеті, власне, пишуть, що це перезавантаження людини в майбутньому. І це привід позбутися токсичних людей в житті. Ну, перезагрузка, да, потому что я же выхожу из вот это пресловутое, это, да, такое понятие, выйти из зоны комфорта, вышла. Я не очень знаю, правда ли мы все были в зоне комфорта до самоизоляции, но мы вышли из привычного какого-то ритма. Как только мы выходим из чего-то привычного, у нас должны включиться новые какие-то механизмы, паттерны поведения, механизмы адаптации, да. Если я перестаю делать что-то, что я делала всегда привычным каким-то образом, то да, многие люди, ну, я им становлюсь неудобна, типа, или они мне становятся неудобны, и я их там, ну, выключаю, или они сами выключаются из моей жизни. Да, можно и так сказать. Иногда появляется время, еще раз говорю, если я хорошо себя чувствую, ну, физически, не болею, появляется время для того, чтобы обдумать. Проанализовать. Да, да, я начинаю просто думать. У меня там, не знаю, в моих соцсетях там 1000 людей. Никто ничего мне не пишет, да, там не спрашивает. Люди мне эти для чего? Ну, то есть, что я на самом деле, что я здесь делаю, да? Как я на самом деле выстраиваю свои взаимодействия? Я думала, что они что, мои друзья там. Ну, вот есть вопросы, которые... Правда, для чого появляется... я спілкуюся з тим, да, і да, тим, да, для чого я дивлюся ті то і інші, да, програми, які, да, в принципі навантажують мозок, і потім ти переймаєшся, що все дуже погано, а насправді, да, є і, да, альтернатива. Тобто це можливість аналізу. Да. Послухаємо коментар комунікаційної координаторки Всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Запоріжжі» Олесі Лапікової про її досвід самоізоляції.
Якщо казати про те, чим я займаюся на карантині, то основна відповідь на це питання – це робота. Роботи в мене жодним чином не поменшало. Я так само проводжу лекції, семінари, тренінги, робочі наради з єдиною поправкою на те, що вони тепер проходять виключно в онлайн-форматі. Тому багато уваги доводиться приділяти новим інструментам, новим програмам, вивченню нових механізмів. Тому я зовсім не нудгую, мої дні заповнені роботою. Крім того, в мене з'явилося більше часу на те, щоб приділяти увагу своїй оселі, навести на кінець порядок в своїй кімнаті і привести трошечки до ладу свої власні думки. Я закликаю всіх інших також долучатися за можливості до самоізоляції та дотримуватися усіх необхідних правил та вимог. Це може зберегти життя не тільки вас, але і ваших рідних також. Власне, ось таким досвідом поділилася Олеся Лапікова, комунікаційна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада в Запоріжжі». Пані Аню, то чи потрібно давати поради іншим, як поводитись на самоізоляції? Чи кожен має шукати власний шлях? Я думаю, что если человек хочет совет, то ему, ну, он должен его спросить, запросить, да, и надо дать. Это такая вещь, как... Ну, как распорядок дня, типа, да, есть, правда, какие-то универсальные способы, как выйти из этой ситуации, что делать. Поэтому из всего объема, из всего списка советов я выберу что-то себе, ну, и таким образом я найду свое решение. Но, да, можно давать советы. Як поводитись під час конфліктів в ізольованому, як позбутись і взагалі не довести до конфліктів під час перебування в ізольованому приміщенні, якщо, наприклад, різні покоління перебувають на території. Желательно, чтобы у нас были разные территории, хотя бы очень-очень примерно. То есть у меня вот тут угол в комнате, да, у тебя вот там угол в комнате. Или там я, если уже очень тяжелая ситуация, я иду обедать в это время, ты там до или после. То есть чтобы мы, если очень тяжело, да, то надо разнести, ну, рассредоточиться по времени и территориально. Если можно, то если хватает сил, то когда я чувствую, что сейчас уже сержусь, можно так и сказать, что, слушай, так устала, да, там, иди, я тебя обниму. Ну, или там, обними меня. И спадает напряжение, и, ну, сам по себе конфликт гаснет. Да, на какое-то время. Ну, еще раз говорю, там можно даже гулять. Можно гулять отдельно. Да, и целых там, я погуляла сколько-то, человек погулял сколько-то, мы уже там несколько часов порознь. Тобто навіть в однокімнатній квартирі, в принципі, можна виокремити собі певний куточок, де побути на самоті. А кухня ж ще є. Чого не варто робити батькам на ізоляції, якщо дитина все-таки бачить приклад, а не чує те, що їй говорять? Ну, нужно пытаться себя занять. Да, то есть мы какой хотим подать пример ребенку, что если ты занят, ты все это проходишь легче. Нужно бы, если есть возможность, показать, что когда мы чем-то заняты вместе, мы вместе можем поиграть, мы вместе можем посмотреть кино. Есть такая забытая вещь, как вместе почитать вообще. Вот. Иногда даже в ролях почитать. Это дети иногда очень радуются, почти театр получается. То есть, когда мы можем показать, что мы можем разделить это, разделить напряженность эту, да, разделить время, и становится легче. Ну, это то, что можно. И, конечно, если они учатся, дети уже у нас же учатся удаленно уже сколько, да, это тоже требует очень такого волевых усилий много для того, чтобы учиться удаленно. Тоже можно бы помочь, конечно. Ну і наостанок, як поводитись з літніми людьми, які хочуть вийти, але для них це, можливо, буде небезпечно. У нас одна хвилина. Не давати їм вийти. Можна угрожати. Але ж буде конфлікт. Ну, ви ж взрослий чоловік теж, да, і відповідальний. Якщо ви вважаєте, що ви більш розумний, ніж пожилий чоловік, то тоді ви переживете його обіду для того, щоб зберегти його здоров'я. Ну і для збереження тоді, мабуть, здоров'я, давайте наостанок 20 секунд найголовніші поради, як пережити самоізоляцію. Побути з собою і зрозуміти, спробувати дати це час собі. От зробити те, що вам хочеться зробити. Посмотрети на себе, на близьких, на своїх, ну, побути з собою. Друзі, отак переорієнтуватися із зовнішнього у внутрішній світ можна під час самоізоляції і знайти в цьому і плюси,
окрім мінусів. Ну, принаймні, на цьому наголошувала наша сьогоднішня гостя, психотерапевтка Анна Прішутова. Дякую вам за розмову. Спасибо. Студію працювали Олександр Паштенко та Юлія Сафронова. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».